Дивіться, мене звати Петро Сасник. Трохи часу я працював сільським архітектом. І трохи часу попрацював архітектом, от, і в мене є такий вдома персональний проєкт, який тривав там 9 місяців. От, і я так от з архітекторської точки зору трошки розкажу про смарт-хоум і мій погляд на індустрію і що там з нею буде. Тема це така коліборна і як-то десь спірна. Ви можете не погоджуватися. Це те, що як я собі це бачу. От. Власне, я реалізував з допомогою інтеграторів рішення розумного дому до себе вдома. І перед цим я більше року досліджував, які взагалі є рішення, що можна купити в Україні взагалі. А що, чи може привезти там десь зі Штатів, чи ще звідкись, що є в цій індустрії взагалі. Про що я буду розповідати? Я буду розповідати, які взагалі функції сценарії, що можна зробити смарт-хому, а які функціональні і нефункціональні вимоги до вашого розумного дому, які обмеження стоять перед... Припустимо, архітект і хочу вивести на ринок якісь рішення по смарт-хому, які переді мною стоять обмеження. І взяв отак пробірково два приклади технологій, як от вони от, як ці констрейнти, ці обмеження реалізовували. Коли розумний дім насправді не досить. Не зовсім розумний, і чи нам потрібен справді розумний чи такий будинок. І як висновок, мої якісь бачення трендів і майбутнього цієї галузі смарт-хоум. Значить, які типово функції в розумному будинку автоматизують. Ну, ми говоримо в основному про такі, тобто відносно невеликий будинок без там басейнів, без гаражів, без там якихось там Діснейлендів у вас там на 10 гектарів. Ми говоримо про те, що там може бути середньостатистичною людиною. Перше, що зазвичай все починається, це освітлення. Саме просте. Так, далі керування розетками. А клімат – це є там охолодження, підігрів, може бути ще якесь зволоження, якісь вентиляція і тому подібне. Далі аварії. Ну, в основному це є там пожежа і затоплення. А потім жалюзі. Крім жалюзі, ну, насправді це не тільки жалюзі, все, що з моторами. Може бути, наприклад, у вас от в гаражі є оцей створки воріт, теж можете цим керувати. В принципі, це наступний пункт. Гаражні двері, але насправді різниця між жалюзями і гаражними дверями тільки те, що мотор потужний і все. Але, в принципі, керування подібні дуже. Далі, зараз такий трендовий дуже напрямок. Споживання ресурсів і вимірювання. От нашумівший львівський стартап, по-моєму, львівський, що вони якимось чином міряють реактивний опір в мережі, включаючи в ваші 220 свій пристрій, вони можуть відчути, скільки у вас як, і яких пристрій, точніше вони думають, що вони зможуть відчути, скільки яких у вас пристрій включено і скільки вони споживають. Далі оця частина, вона така, я про неї майже не говоритиму і не згадуватиму. Ну, насправді я десь говоритиму про перші 4. Доступ фізичний і безпека. Там є це взагалі ціла окрема область. Є інтегровані рішення, а насправді, ну, якщо говорити про Україну, наприклад,
А банально, щоб вам поставити на свою хату чи квартиру на пульт охорони Державної служби охорони, система безпеки має бути сертифікована. Тому всі ваші смарт-хоми, ви можете відвалити кучу грошей, але майже гарантовано цю вашу систему під пульт не поставлять. Тому у вас буде ще з боку, коли там ще одна пришльопка, ще один монітор, де ви зреалізуєте ще контроль цієї системи. А мультірум теж відносно поширене, але я, наприклад, це собі не робив, тому що мені виглядало це як-то надлишково. Це є керування аудіо-відео. Це от ви, може, хто читав про віллу Гейтса, там вам дають якийсь донбл, типу, з яким ви ходите, коли ви переходите з кімнати в кімнату, на моніторі переключається та музика, яку ви включали, якесь там освітлення регулюється. Оце от, коли от музика йде за вами, чи ваш контент, відео йде за вами по кімнату. А погодні станції так само, просто я, наприклад, себе неодноразово, тому що там в цінник не милосердний. Значить, функціональні вимоги. Значить, якщо ви думаєте, що от я собі так, звучить дуже класно, от в мене є ці функції, от я собі фігак прийду в магазин, так, от, мені тут виклали девайс 1, 2, 3, я собі прийшов додому, втикнув в розетку, все працює. Ніфіга. Ви повинні продумати сценарії. І це насправді дуже багато, дуже велика праця і дуже багато зусиль іде. Якщо ви цих сценаріїв не продумаєте, це буде залежати від якості вашого життя. А якщо ви ще одружені, то ваша там половинка просто вас приб'є за те, що відвалили кучу грошей. А для того, щоб включити світло, їй треба йти в кімнату десь за айпадом, щоб включити ваше довбане світло. Тому ці речі мусять бути продумані. Ми постаралися продумати, тому в мене тої проблеми, слава Богу, немає. Але я, що почитаєте там в інтернеті Horror Story, це те, що починається. Там хочеться вау-ефекту. В результаті iPad дитина взяла, трахнула, розбила. Нема смарт-хому. Тому мусите продумати. Це не тільки банально, різні зони по-різному працюють. От ви собі в спальні там ночуєте, там спите, вам хочеться там якогось першого освітлення і по одному працює. А цілком зрозуміло, що, скажімо так, у санузлах у вас, напевно, інші режими освітлення. У нас в мене стоїть, наприклад, давач руху, що ти приходиш, до речі, дуже зручно зранку. Ти йдеш такий заспаний, зайшов, світло включилось, все. До речі, ще одна річ. Насправді вам для цього смарт-хоуму не потрібно. Вам достатньо того сутінкового давача, і він у вас врубається, там можна поставити таймер, і це буде працювати. Насправді, якщо ви продумаєте ці сценарії перед тим, як ви будете робити ремонт в хаті, то чи будете робити смарт-хоум, чи ні, ви можете земулювати ці функції розумного дому, звичайно, відносно тупими, а зато дешевими рішеннями. Можливо, не буде так інтегровано, все так класно, але це підвищить вашу якість життя. Значить, живлення. Одна штука дуже важлива. От ви поставите смарт-хоум, яким чином він буде жити. Залежно від того, яке ви рішення виберете, як ви його будете живити, як воно буде працювати. Насправді, оце обмеження дуже впливає на дизайн системи. Тому що, от якщо подивитися, яке живлення у вас є в хаті всюди. 220 вольт з розетки. А вся ця електроніка, всі ваші ардуїнки, шмардуїнки працюють від 5 або від 3,3 вольт постійної напруги. Щоб з 220 зробити 5 або
3,3, ну це як мінімум блочок десь, скільки там, 4-5 кубічних сантиметрів. А тепер уявіть, що у вас є вимикач у дверях, і ви повинні туди засунути, крім розетки, ще цих 4 чи 5 кубічних сантиметрів. Хто робив ремонт, знає, скільки, які підрозетники, яка коробка об'єм. Вона десь глибиною, десь 3-4 сантиметри всього. Є різні. Так, але питання дуже, що банально, от в мене монолітна каркасна конструкція, я колони не можу добавити, я просто банально не можу десь глибокий підрозетник сунути. Такі обмеження — це дуже важливо. Тому, відповідно, виходить, дизайнер системи думає, або я заведу тут окремою лінією живлення, або зроблю оцей 3 чи 4 кубічних сантиметри, так як робить Z-Way. Але тоді в мене обмеження, що має бути глибокий підрозетник. І ви повинні розуміти, що це рішення — це не отак, от я собі прийшов в супермаркет і купив щасливий набір для чайника смарт-хома, прийшов, розпакував, тикнув, працює. А ці речі, зазвичай до ремонту, до початку. Або можна там робити колхоз, є там рішення, там розумна розетка Wi-Fi, на Аліекспресі їх просто немає. Ви берете поверх своєї розетки, ще пошльовуєте зверху ще одну, отакий досить великий пристрій, і ви зато можете там з смартфона вирубати щось там, виключати. Я знаю, що моя би дружина від такого рішення не була би щаслива. Чисто з естетичної точки зору. Можна розпочати. Думаю, що краще попробуйте своєї. Так, значить. І чим відрізняється розумний від нерозумного будинку, хочеться інтеграції тих всіх речей в одну систему. В мене не зовсім то вийшло, у мене все одно на iPad стоїть 3 програми для різних систем. У нас поширені, наприклад, системи інтеркому будинкові, ці візитки довбані. За межами Радянського Союзу ніхто це не використовував. Там є якийсь їхній власний протокол, в яким хрен зінтегруєшся. Тобто є рішення, робить там Abbas IT, наприклад, рішення там всякі слайниці, але вони знову ж таки закриті свої системи роблять. І тобто ти виходить, що ти все одно зав'язуєшся на систему іншого вендора, яка дуже погано інтегрується з усім решту. Так само треба думати, що дуже класно оці всі fancy девайсики, там Google Nest і тому все подібне, але час експлуатації вашої системи розраховуєте десь мінімум 10, а швидше 20 років. Коли Google купив, я забув, якийсь смарт-хом вендора, вони тупо за півроку взяли, відключили свої сервера. І людей просто залишилися цеглинки. Там девайси коштували доларів 200. От все. А ще уявіть, що ви тут взяли і добали стіну, типу зробили там розводку, все, і все, маєте цеглинки. Дорогу. А далі. Нефункціональні вимоги. Те, про що менше задумуються, так? Це не софтвер, тому вимога до доступності системи майже 100% часу. 100% часу ви не досягнете банально тому, що, наприклад, якщо говорити про Вівобленерго, воно не доступне 100% часу. Я десь раз в місяць перенастрою годинник в духовці, тому що там нема батарейки. Тобто це мінімум раз в місяць десь щось підключає. Але Обленерго, є свічка там, але якщо перед дружиною ви скажете, що от нема світла, що я зроблю. А якщо світло є, а вас не включає, це типу вона не жала виключати, і не включається, не появиться. Далі.
Надеяние из Default Torrents. Майнер стоит, если качественно пробовать, мне пришлось диапазон поставить верхний, по-моему, 266 вольт. Тому що банально, ну, та напруга, яка приходить з мережі, насправді це не тільки в нас проблема, так само є і на Заході, де дуже багато факторів, які впливають на от якість живлення, які вам приходить, тих 220 в квартиру, який у вас там стоїть трансформатор, що поставили, скільки там поставили кусків дроту до вас, яка лінія, що там у нас в під'їзді. Те, що ви візьмете, мусить переживати ці речі. Знову ж таки, є там п'яний Вася електрик, який може де там де туди втихнути і вальнути вам коротке замикання. Тому така система має витримувати оці речі. А швидкодія. Коли я нажав кнопку на вимикачі, я очікую, що загориться світло. Якщо у вас система посилає сигнал в Google чи Amazon, потім повертається він назад і каже, включися мені. Воно трохи дратує, коли там 2-3 секунди ти нажав і світла немає. Можна десь банально стукнутися у крісло чи там іграшку, яку хтось там забув на дорозі. Безпека. Я надіюсь, що ви не хочете, щоб кул-хацкер синочок вашого сусіда включав, вимикав вам світло, грав світомузику, і врубав вам там, робив сауну з мови термостату у вас в квартирі. Тому система мала би бути захищена. Це, до речі, один з зараз самих головних концернів. І, наприклад, в Штатах вже йде мова про те, що законодавчо зобов'язують розробників систем IoT їх підтримувати протягом певного часу і гарантувати, що вони дотримуються якихось там секюрних стандартів при розробці. А керовані системи, дуже можна дописати юзабіліті, повинні пам'ятати, що це є для вашого життя, і це не приборна панель літака, і воно має бути зрозуміле і легке до використання. І далі інтерфейс-система — це той звичайний вимикач. Ті всі айфони, айпади, воно класно виглядає там вам ефектом на відеопрезентаціях. Ну, для того, щоб мені включити світло над собою, витягувати телефон, розблоковувати, запускати ту кляту програму, знайти ту сторінку, де іменно та кімната, нажати кнопку «Включися світло» — це трошки забагато. Тому, коли ви дивитеся на презентації таких систем, ви врахуйте, що вони розраховані на вау-ефект, а не на реальний сценарій використання. Відповідно, припустимо, що я там працюю десь в залізній чи в софтовій компанії, хочу вивести новий продукт на ринок розумного будинку. Значить, першим, що я повинен визначити, а що я роблю, тобто яку я функцію хочу додавати. До речі, IKEA зараз презентувала систему домашню для вертикального вирощування гідропоніка. От ще одне рішення для домашнього будинку. Відповідно, з функцією ясно, так? Далі, як я заживлю свій девайс? Ну, для гідропоніки з IKEA зрозуміло, вони зробили таку от шапку. До речі, ну, я так розумію, що це тільки прототип, якщо я щось не знайшов. Власне, не хватало, що можна було взяти і купити. А ту шафу, ну, це, уявіть собі, розміром з великий холодильник, можна всунути і компресор, і блок живлення, трансформатор, все, що хочеш. А якщо ти маєш тільки підрозетник, ти мусиш подумати, а що я, куди, тобто, звідки я його буду живити. Може бути ще, тобто, не обов'язково вести лінію, і не обов'язково ставити якийсь там, чи імпульсний блок живлення, чи трансформатор. Можна поставити батарейки. А, наприклад, дуже відомий український стартап, ну, як відносно відомий в таких кругах, Ajax.
От. Вони пішли по тему по security, до речі, системи. Вони пішли шляхом батарейців. Вони зробили. От одна з причин, чому там якісь ті саме не завжди йдуть армовські чи тобто ж як? Ідуть армовські, але не всі там, наприклад, беруть ядро ARM M0, а не M3 чи M4. Тому що в них дуже низьке енергоспоживання в режимі сну. В результаті ваш пристрій працює від батарейки, умовно, якщо взяти добу, він не працює 98% часу. І за рахунок цього батарейка живе 12 місяців. Тому що якщо ви будете ходити по хаті, і от у вас стоїть оцей датчик руху, він нам от висить в куті, тому треба взяти драбину, колісти і поміняти йому батарейку. Якщо це ви будете робити щомісяця, ви скажете, а не пішли ви, хлопці, своїми системами. Відповідно, так само, як зв'язуватися з вашим пристроєм. Можна зробити, провести дріб. Якщо ви через, тобто вже через ноющу хату будете прикладати дріб, це не скептично, а там можна зашпортатися, розбити нос. Зараз великого поширення отримують радіо. Стандарти, насправді в радіо є дуже багато варіантів, тому що для того, щоб щось робити радіо, вам треба сертифікувати пристрій. А щоб сертифікувати пристрій, він повинен оперувати в неліцензованому діапазоні частот. Таких діапазонів його є всього буквально кілька. Це, наприклад, в Україні 866 МГц, 2,4, 5. От 2,4 і 5 – це той діапазон, де працюють Wi-Fi. Якщо ви візьмете, посячите, поставите відповідний девайс, він буде шуміти, і в результаті у вас буде погано, або у вас, або у сусіда, залежно кого, на який канал налаштований роутер, буде погано працювати Wi-Fi. Бо там є якась повільна, тупа, шумна штука. А те, що говорили про топологію мережі, зазвичай, ну, ми хочемо інтегроване рішення, значить нам треба багато пристроїв зробити цілу систему, мережу. Значить, яка топологія в нас буде? Ну, типово зірка або шина. Як ми виявлятимемо, що от є новий пристрій? Як адресування? Ну і дуже важливі моменти такі, які, наприклад, в моїй системі типу, майже не передбачено, так, але зараз, скажімо так, з розвитком цих security проблем, усього, і навіть трошки у клієнтів зараз очікування, враховуючи там от Google, Apple, з такого як то користувацького програмного забезпечення, є очікування, що ми отримуємо обновлення для програмного забезпечення, отримуємо якісь нові функції. Так? Значить, ми повинні передбачити якісь підтримку цієї системи і можливість проапдейтувати без того, щоб штробити стіну і лізти, де там мій девайс десь там захований. І треба підключитися до дебаг-порта двома дротиками і перепрограмувати його. Так само, які є ще челенджі, типу, що мені треба вирішити, це буде система централізована чи децентралізована. От, тут навіть може не так. Cloud connected, VS, standalone система, так? Тому що, якщо я от візьму всі ці constraints, і в мене там банальний вимикач, ну не буду я туди тут ставити Raspberry Pi. Це є, ну, тупо. Я туди поставлю копійчаний якийсь контролер, може 8051 ядро, може бути армовське ядро. А насправді, це дуже часто це рішення не дизайнерське, а бізнесове. От, а всі мозги того вимикача я можу поставити десь в клауді. Інше питання, що це ціною там, якихось втрати там, в доступності і в надійності. Так само, якщо говорити про пристрої, які працюють 220 вольт,
щось чимось керують. У нас що потрібно зазвичай? Це професійні навики. Та? Ну, не кожен з вас електрик, тобто я можу там от, залізти, підійняти, там, розколупати, підключити якісь там пристрої і скомутувати. Та? Але я туди не лізу, тому що я не професіонал, у мене навиків цих. Тобто я можу це зробити, але знаю, що я зроблю це не так добре, як професійний електрик. Тому мені простіше заплатити. Коли ми говоримо про масштаб своєї квартири, то краще робити це з професіоналами, банально з електриком, який вам розкаже, як правильно розвести проводку по хаті. От ті розподільчі коробки, до речі, от показник з лінії електрики, якщо він пробудує вам розподільчі коробки, женіть його. Це 20 чи 30 років тому закінчилося. Так і має бути. От, швидкодія пристрою. Якщо пристрій виявляє, там, наприклад, коротке замикання, чи вас банально десь пробило шину і вас б'є током, він має обесточити систему, умовно, за 0,1 секунди чи щось таке. І насправді, якщо ви робите пристрій, який працює 220, і продаєте їх на нормальних ринках, наприклад, у саме Європі, ви повинні довести безпечність вашого пристрою, і він буде перевірятися на такі речі. Відповідно, він повинен спрацьовувати і виявляти такі ситуації дуже швидко. Так само, те, що я говорив, що якщо ми говоримо про проводку, ця річ робиться умовно один раз, там, майже на весь часовий проміжок існування житла. Ну, буває, що там переробляють, але це переробляють там, раз на 15-20 років. Тому, якщо от ви як вже власник хочете щось планувати, ви повинні спланувати це до ремонту. Надійність. От, це не тільки наша проблема, а українська, просто у нас так мовити, більш гостро виступає. Але от те, що не за висока, за низька напруга, десь пробує системі, сусід вирішив скрутити електрику, взяв за землю на батарею, і все у вас в чотири матері полетіло, вигорало. Ну і безпека. Те, що я говорив, що ваш пристрій має виявляти такі от якісь виходи за нормальні режими оперування і спрацьовувати відповідно. Відповідно, я от взяв, от як от на це, враховуючи ці вимоги, зайшов цілком відносно новий, ну як не новий, Philips, багато років працює в режимі смарткова, але просто по факту ввійшли з цієї системи Hue в ринок з досить відмінною стратегією. Вони взяли і обійшли велику кількість проблем. Значить, те, що нам треба плануватися, коли ви плануєте квартиру, ви плануєте, де у нас будуть стояти світильники освітлення, так? Світильник вже є, так? Він тупий. І в нього є стандартний роз'єм, зазвичай лампочки, є 27. Тому вони взяли і позбавили вас потреби працювати з професійними інсталяторами, вони випускають лампочки стандартним цоколем. Далі. Комунікація. До цієї лампочки стандартним цоколем якось треба подати керуючий сигнал. Включися, виключися. Якщо у вас вже існуючий тобто, будинок, квартира, і ви туди вже до того цоколя не підведете окрему лінію. Або ви можете, ну є там стандарти Powerline Communication, але Powerline Communication самий мінімальний пристрій, там от від Белкіна, він десь там, ну не знаю, десь з 10 кубічних сантиметрів, тобто така от бандурка. І ви, ну не буде, не кожен світильник навіть дозволить, тому що там треба конвертнути з 220 в там умовних 5 чи 3,3 вольта, і плюс ще от якийсь процесор для обробки. Це ну, досить великі масиви. Відповідно, вони взяли типу
А на що нам треба думати? Беремо стандартний радіопротокол Wi-Fi. А живлення беремо від лінії тих самих 220. Відповідно, тому оті лампочки виходять досить великі, масивні. І відповідно, якщо у вас фотові світильники, то ця штука вже не буде працювати. Це рішення більше націлене на модернізацію існуючих рішень. Зробити з звичайного будинку якийсь там от спад. Відповідно, так само вони цей для цього вау-ефекту, щоб ви витягнули свої гроші і купили рішення, є там красиво, все, смартфона все може керуватися. А для мене особисто, оця візуалізація, це все-таки, фігня. Тому що банально витягуєш, розблоковуєш, запускаєш програму, знаходиш той виключатель, виключаєш. Зараз, наприклад, те, що є дуже такий для мене сильний переконуючий фактор, чому ця система кльова, це є інтеграція з голосовим помічником. Ти можеш сказати там для Apple Hey Siri, turn on the lights там в такій-то кімнаті, і він там включить їх, не дотикаючи, не запускаючи програму, все. Тут зараз навіть в Україні дивлюся, це не дешеве, дороге рішення, але воно досить популярне. Є кнопки, так само є кнопки. Відповідно, що вони за таким рішенням, нам не треба нічого модернізувати, нічого обдати. Яка стратегія виходу на ринок? Тобто ми не намагаємося вирішити всі проблеми на світі, все. Ми беремо якусь одну проблему освітлення, вирішуємо її, я би сказав, на момент, коли вони з'явилися, там це було років 5 чи 7 тому, досить революційне рішення. А таким самим підходом я передбачаю, що будуть рухатися багато, насправді вже рухаються, але будуть багато рухатися інших лендерів. Інший підхід, радикально інший, так? Це її роблять там KNX, Yale, Instion. Це є вендори, які умовно в цьому ринку 20, десь кожен з цих приблизно по 20 років вже. Вони не зразу стали такими, як є, вони там були інші стандарти, вони об'єднувалися, еволюціонували, і зараз такі, які воно є. Відповідно, на що вони орієнтуються? Вони дають цілісне рішення. Тобто це не тільки освітлення, наприклад, всі оці сценарії, які я вам сказав, включно security, мультирумом і все, у них все це є. Відповідно, щоб все це у вас з'явилося, ви повинні це запланувати на етапі дизайну вашої квартири. Ці системи не є прості. Відповідно, вони працюють тільки з професійними інсталяторами. Комунікацію. Вони мають зазвичай якусь свою виділену шину. Зараз дуже, враховуючи, що з'явився Z-Wave, так, така загроза, то всіх них з'явилися ще безпровідні варіанти. Наприклад, KNX, він зараз ще майже не поширений. Instion досить багато. HDL, по-моєму, я теж не дуже бачив, що звалилось. Тобто вони зробили їх для галочки, якби було, але не дотримали достатнього поширення. Живлення вони отримують, вам треба провести в то місце, де у вас буде якийсь пристрій, там виключати ще щось, ще окремо живлення. А можна не так зробити. Можна, наприклад, в мене є, бачите, там на другому слайді щиток, а там є оці розумні реле. І вони, у мене стоять під розетника звичайні вимикачі, просто імпульсні, кнопка не фіксується. І не треба туди ніякого живлення вести, нічого. Живлення є тільки в щитку. І я звичайним стандартним вимикачем роблю те, що мені треба. Знову ж таки, я